Російські кулібіни абсолютно не дбають про безпеку своїх військових. Горит? Деревянный. Сильно горит? Сильно. Пока доедем, думаешь, сгорит совсем? Так точно. А, ну, значит, так. Пока криминала нет, нам там делать нечего. На відео ми бачимо катастрофічну детонацію російського БМД від першого ж попадання FPV-дрона. Це чергове свідчення рішень російських інженерів, які встановили гармату танкового калібра із відповідним об'ємом боєкомплекта на легко броньовану машину. Ну а це авіаудар керованою бомбою JASSM по спостережному пункту та пункту зв'язку російської армії у тимчасово окупованому селищі Васильівка, що в Запорізькій області. Я сподіваюся, пане Юрію, що наша небайдужа аудиторія мала можливість, читаючи новини, на жаль, побачити розповідь про те, що росіяни зараз фактично отруюють свої безпілотники, вже є в мережі фотосвітлина, як виглядає рука нашого бійця, нашого військового від опіку. Та? Тобто вони застосовують якусь хімію. Що вам про це відомо і наскільки це зараз становить велику загрозу для наших захисників? Я відповів би більш розлого на це питання, а саме Росія застосовує проти України все наявне озброєння за винятком ядерної зброї. Все решта противник застосовує касетні боєприпаси, дистанційне мінування, яке спрацьовує без автоматичного підриву, так? Тобто просто засіє поля, що заборонено Женевською конвенцією, але Росія її не ратифікувала. Додатково до цього противник активно застосовує системи, такі як фосфор і, звісно, отруйні речовини. Застосовує спочатку повномасштабної війни. Тому що те, що противник знайшов додаткову формулу для того, щоб труїти дрони, це якби нічого такого екстраординарного не відбулося. Росія декларує і продовжує вбивати нас максимально відкрито, наскільки це можливо. З точки зору інструктажу особового складу, і своїм, і сам особисто цього дотримуюсь. І намагаємось передавати далі за належністю, що не потрібно брати нічого в руки, що може привертати вашу увагу, бо воно могло бути навмисно залишено ворогом для того, щоб ви підірвалися. Починаючи свій бойовий шлях з штурмової піхоти, стрілецького підрозділу, неодноразово бачили приклади, як противник спеціально маскує деякі речі для того, щоб їх було ніби складно знайти, але насправді вони відразу знаходяться очима, хочеться підняти. Це, до прикладу, можуть бути додаткові магазини, які вже лежать на тій чи іншій гранаті, або додатково вставляють пластиду трошки, забивають магазин, ти коли стріляєш в автоматі в цей момент, доходить до пластиду, чужий магазин, і відбувається вибух, який може відірвати руку, ну в будь-якому випадку покалічить. Тому нічого нового на полі бою не відбулося. Що стосується зменшення травмування особового складу, тут треба, звісно, додатково інструктувати особовий склад, і я певний і переконаний в тому, що все буде окей. Кожен такий факт, він має бути зафіксований, зокрема, відповідними правоохоронними органами по факту вчинення злочину, військових злочинів, зокрема, Російської Федерації, тому що це можна віднести до військових злочинів. І після того, як Україна здобуде перемогу, завершиться війна, я думаю, що нам вдасться відпрацювати так, щоб Росія мала ряд обмежень на застосування того чи іншого озброєння, тих чи інших речовин. Та, знаєте, коли ви кажете, що нічого нового, мені теж одразу такий флешбек, як деокуповувалися українські території, і скрізь була одна і та сама історія. Замінована дитяча іграшка, замінована пральна машинка, абсолютно все. Та? Тобто для того, щоб вбити якомога більше як військових, так і цивільних, росіяни свою тактику не змінюють. Але давайте, пане Юрію, тоді трошки поговоримо про в буквальному сенсі воєнну тактику на фронтах, тому що якщо довіряти, та, ми довіряємо діпстейту і орієнтуємося на заяви інших військових, то скрізь, де сьогодні представлені росіяни, на жаль, на фронтах, скрізь вони тиснуть. Це стосується Донеччини, це стосується інших напрямків, ну і хтось навіть називає ситуацію критичною. Враховуючи, що у вас свій напрямок, там, де ви з побратимами служите, чи справді ворог має на сьогоднішній день, не знаю, можливість просуватися стрімкіше, тиснути більше на українську армію, чи просто вся картина виглядає геть інакше, тому що один напрямок може відрізнятися від іншого? Для противника є пріоритетні напрямки, є менш пріоритетні. Є ті напрямки, де противник планував здобути певні успіхи, завдання залишається незмінне, але зараз немає ресурсу.
та картина і поле бойових дій виглядає так, що для противника зараз залишається пріоритетом в першу чергу Донецької, Луганської області. І противник кидає туди максимум сил та засобів для того, щоб досягти успіху на полі бою. Плюс додатково це межа Луганської області, зокрема Харківської, якщо ми кажемо про Куп'янськ. Противник дуже-дуже активний, вони максимально намагаються рухатись активно для того, щоб зайняти плацдарм на лівобережному сколі. Але чи вдасться противнику реалізувати поставлені намери, за моїм переконанням, ні. Тому що ті бригади, які тримають Вітину зараз на Куп'янщині, вони додатково посилюються необхідними силами та засобами технічними. І я впевнений в тому, що зараз ми вже призупинили просування, на майбутнє ми зможемо повністю окупувати ситуацію і зробити так, щоб перебрати в противника ініціативу. Єдине дуже важливе, звісно, це, зокрема, і мобілізаційні процеси, підготовка для того, щоб було кому виконувати бойові завдання, зокрема, на передових позиціях. Тому що дрони на поточний момент виконують близько 35% загального ураження ворога на полі бою серед цих вогневих засобів. Але ми маємо розуміти, що найскладніша робота, вона лежить на плечах піхотинців, штурмовиків, які утримують безпосередньо передові позиції. Немає штурмовика, немає позиції. Тому нарощуємо спроможності і переконані в тому, що успіх буде за нами. Пане Юрію, десь мені траплялася статистика, чи такий підсумок експертів, де було сказано, що українських FPV-дронів більше, аніж у росіян. Я була трошки подивована, бо, як правило, ми говорили про те, що в нас в жодному виді з озброєнь немає паритету. Але от була така інформація, і це при тому, що завжди ми кажемо, що дронів треба ще більше різниці інформації з приводу того, наскільки держава встигає закривати всі потреби нашого війська. Але чи можете ви на конкретному прикладі вашого підрозділу сказати, хто кого? Ви маєте можливість більше атакувати і нищити ворога? Чи все ж таки росіяни запускають більшу кількість? Це відповідь буде абстрактна, якщо я так відповім. Тим паче, батальйон «Ахілес» не є репрезентативний за рахунок системної підтримки української нації і нашої комунікації з українським суспільством. Коли люди допомагають, ми про це звітуємо, зокрема, і відкрито в відкритих соціальних мережах. І, зокрема, завдячуючи вашим ефірам, що ви даєте можливість озвучувати свої думки, озвучувати те, що відбувається на фронті. Це формує необхідну довіру, яка дає можливість нам залучати додаткове фінансування. Якщо казати, ворог переважає просто, або в нас все буде добре, ми переважаємо, це було б не зовсім правильно. Тому давайте підемо по конкретних номенклатурах. Якщо казати про безпілотні системи, то до них потрібно відносити і водні, підводні дрони. Україна – топ-лідер виробництва, топ-лідер застосування, ворог таких засобів немає. Це плюс перевага однозначно. Якщо казати про засоби роботизованої техніки, які працюють на землі, це теж безпілотні системи. З ворогом йде дзеркальний розвиток. На нашу роботизовану техніку противника з'являється своя. Зараз йде дуже активна гонка, схожа на ту, яка була на початку 2022 року з безпілотними системами, які перебувають в повітрі. Тепер переходимо до масових засобів, які застосовують сили оборони в війні проти окупантів з безпілотних систем. Починаємо з позитиву. Нічний бомбер типу Баба-Яга. Є багато номенклатур, держава наростила спроможності виробництва, плюс додатково, звісно, волонтери, які допомогли закуповувати. Цей засіб безальтернативний, ворога його немає. Ми тут переважаємо. FPV-дрони день, літо 23-го року. На пріоритетних вітингах на один дрон наш противник мав 6-7. На поточний момент 1-1, 1-2, десь ми маємо перевагу над ворогом. Чим це обумовлено? Це обумовлено сталою підтримкою громадян України. І це обумовлено тим, що за рахунок державних програм об'єктивно FPV-дрон в військах стало більше, як денних, так і нічних. Якщо казати про Mavic, топ-коптер війни, як розвідувальний, так і ударний, Mavic 3, Mavic 3 Thermal, на жаль, противник цих засобів має більше. І це обумовлено спроможностями купівельної держави, як Російської Федерації, так, зокрема, і України. І це обумовлено тим, що противник має, на жаль, прямий доступ до Китаю, до їхніх комплектуючих, зокрема технологій, до таких засобів, як Mavic 3, Mavic 3 Thermal. Тому в них об'єктивно їх більше. Плюс додатково у нас періодично виникають якісь проблемні питання з закупівлями, які призводять до тимчасової просадки в кількості дронів на фронті. Розвідувальні засоби типу Крило, ударні засоби типу Крило. Противник повністю переважає поки що. Чому переважає? Тому що в них було більше систем протиповітряної оборони. Відповідно, виникала ситуація, коли на короткому вітингу, я цей приклад уже наводив, ми маємо 5 розвідувальних крил, противник має 5 розвідувальних крил.
Відтинок часу 7 днів на конкретному відтинку фронту невеликому. Ми втрачаємо 5 за рахунок великого насичення засобів ППО противника. Противник втрачає лише 2. Коли Сили оборони набули спроможності зараз збивати за рахунок наших безпілотників безпілотники противника, умовно по знищенню кількості розвідників ми прийшли один до одного. Зараз наростимо спроможності всередині держави плюс підтримку партнерів. І я вірю в те, що в другій половині 25-го року, як мінімум в розвідувальних засобах типу «Крило», з ворогом можна буде вийти в паритет. Ударні засоби типу «Крило» на цьому завершую, бо можна говорити ще достатньо довго.